Боже, ти йди наверх, а я тут подивлюсь. П'ятниця, 3 липня, 1914 рік. Щоденник улюбий, нарешті можу знов писати. Трішки маю більше сил. Те, що я пережила, тяжко описати словами. Якщо вірити няні, то я пробула в ув'язненні місяць. Думала, що страчу розум, але мені допомагали сни. Вони давали мені силу зносити все те божевілля, на яке прирік мене ділюсь. Мені здавалося, я ненавиджу його. Так само, як ненавидить мене він. Та зрештою втямила, що не можу на нього ображатись. Якщо вже дійсно немає живих моїх батьків, то він єдиний, хто в мене є. Тому я пробачила йому. Так, мені було надто тяжко, надто вразливо, але зрештою все вже позаду, і я поволі приходжу до тями. Дідуся я поки не бачила. Няня сказала, що коли він приїжджав недавно, то розпорядився в останній день червня звільнити мене. Тож проснувся, що рятували мене. Я бачила вельми гарні кольорові сни. В них вільно ходила вулицею і тим степом, який бачила, коли виходила на двір, за наш дім. Ходила й до того лісу, який в реальності бачила лише здалеку. Мені наснився навіть дощ. Краплі так приємно лоскотали моє лице, коли падали з невеликої хмарки, що зненацька набігла на небо десь за лісу, а потім хмарка розтягнулася, і знов засвітило сонце. І тоді з'явилася веселка. Я впізнала її за описом із книг. Яка ж вона неймовірна. Коли я засинала, то щоразу йшла гуляти степом і бачила всі ті дива знову і знову. А ще мені наснився чоловік. Він начебто впав у колодязь, що в нашому дворі, і не міг звідти вибратися. Тому я запросила його до себе. Допомогла звідти вибратися через дивний хід. І він опинився в моїй кімнаті. Він такий хороший і добрий щоденнику. Я навіть подумала в сні, якби мій дідусь був хоч трішечки добріший, якби йому хоч крихітку доброти цього незнайомого чоловіка. Ми розмовляли з ним, він лагідно на мене дивився, і поряд з ним було так добре. Думаю, він міг би бути моїм другом. Спробую його намалювати. Аго! Гей! Аго! Там є хтось! Допоможіть! Як мені звідси вибратись? Зараз я скину вам мотузку, спробуйте за неї вхопитись. Де ви є? Розлютить.
Де ти? Чого ховаєшся? Боїшся мене? Ні. Я рада, що ви до мене прийшли. Як ти? Все гаразд? Як тебе звати? Соломія. Ти не бійся, я тебе не скривжу. Я знаю. А мене звати Матвій. А що це в тебе таке? Це мій друг. Друг? Цікавий в тебе друг. А ще в тебе є друзі? Так. У мене є багато подруг. Ось вони. Зрозуміло. То... Ти тут не сама, так? Так, не сама. Сідайте. А ти про що там пишеш? Хтось ще з тобою тут живе? Не хочеш говорити? Ну, гаразд, а про що б ти мені хотіла розповісти, може? І вживу розкажіть. Як? Де? Там. Там? Там як? Там? Там по-різному? Але знаєш, в тебе тут краще. Так затишно, і друзів в тебе тут є багато. Ти головне, не сумуй. Гаразд? Гаразд. Тобі час іти. Куди ж я піду? Я в той колодязь повертатись не хочу. Я звідти просто не виберуся. Тобі час іти. Завжди, послухай, давай, можливо, ще про щось поговоримо. Тобі час іти. Тобі час іти. Завжди, так? Тобі час іти. Завжди. Тобі час іти. Тобі час іти. Що з тобою таке? Тобі час іти. Тобі